Європейська солідарність, Одещина. Шановні друзі, всі пам'ятаємо обіцянку, весна прийде, посадки будуть. Посадок нема, бо саджати вже треба своїх, тому замість посадок почалася уборка. Уборка Кабміну. А за що уборка Кабміну відбувається? За правду, друзі, в першу чергу за правду. Тому що Гончарук сказав правду всій Україні. В Зеленського туман в голові, він нічого не розуміє в економіці. І за це сьогодні звільняють Гончарука. Знаєте, я вже казав з цієї трибуни, що Зеленський винайшов новий вид губернаторів. Губернатор скоропортящийся. Тепер у нас вже є і прем'єр скоропортящийся. А ось тепер в мене питання до вас. А чи змінить щось зміна прізвищ на табличках? На табличках дверей міністрів, їхніх кабінетів? Абсолютно нічого не змінить. Бо проблема держави сьогодні – це Зеленський. Проблема держави – це Зеленський, який зібрав всю цю камарилью, яку через півроку майже в повному складі розганяє. Проблема Зеленський, який в ручному режимі керує всією країною, в тому числі урядом. Проблема Зеленський, який прийшов на посаду голови держави без жодного плану і жодної стратегії. І тепер ми бачимо новий підхід. Замість старий друг – лучше нових слуг. Оце нова, значить, прислів'я сьогодні в Україні, яке відображає нову кадрову політику, яку ми бачимо в уряді. І, звичайно, що люди вже дають цьому оцінку. Подивіться, будь ласка, на Харківщину. Вчора «Слуга народу» ганебно за 2 тижні до виборів мав зняти свою кандидатку на довиборах на окрузі номер 179, тому що вона не має ніякого рейтингу, не має жодної підтримки людей і може тільки зганьбитись, вийшовши на вибори. І тому, хоч її звати Вікторія, але ніякої Вікторії не вийшло там, вийшла поразка. Поразка, якої не може бути інакше, бо люди сьогодні дають оцінку тому, що відбувається в країні. Тому хаосу і безладу. Але насправді в людей сьогодні є надія. Ця надія – це, безумовно, опозиція. І опозиція має, в тому числі, на Харківщині іншу Вікторію, Вікторію Пташник, єдиного кандидата від опозиції проукраїнських, проєвропейських сил. І ми маємо всі об'єднатися для того, щоб захистити країну від того, що сьогодні відбувається, від того хаосу, від того безладу, проявом якого є сьогоднішнє засідання і проявом якого є ті дії останні, які ми сьогодні бачимо. Ось правда, ось те, що сьогодні ми можемо побачити в нашій країні, і я прошу людей це пам'ятати. Уряд Зе змінюється, уряд Зе залишається, а проблеми людей наростають.